Побувавши на святі Вовручі, ми зайвий раз впевнились, що коростенці вміють не лише гостинно і з розмахом приймати гостей, а й самі у гості їздять залюбки. На дні міста і фестивалі «Пані картопельки» Вовручі, що прийшли минулої суботи, наших співгромадян була велика кількість. І серед глядачів, і серед тих, хто піднімався на сцену, аби привітати вручан зі святом. Від офіційної делегації Коростеня з вітаннями виступив заступник міського голови Леонід Якубовський. Найкращі родичі – то добрі сусіди. Тому ми, місто Коростень, як добрі сусіди, вітаємо вас з вашим днем народження. Ви, так само як і ми, маєте величезну історію. Маєте історію, якій почергово то місто і Коростень, то Овруч царювало на цій землі. Тому ми, коростенці, вітаємо вас з вашим святом. Вашому міському голові я вручаю від нашого міського голови оцю таку вітальну грамоту. Ну і, звичайно, не можу не обійтися без такого подарунка, як величезної збірки рецепту дирунів, який ми вже багато років проводимо, ласуємо і хочемо поласувати сьогодні і вашою картоплею, і сподіваємося на такі ж рецепти від вас. Серед тих, хто виступав під час урочистостей, були депутати Верховної і обласної рад, уродженці міста, які зараз мешкають в інших містах України, проте не втратили зв'язок з своєю малою батьківщиною. Усі з подарунками для міста і грамотами для працівників різних підприємств і установ Овруча. Взагалі свято вдалося на славу. Під час урочистого відкриття Дня міста присутні на святі могли долучитися до історії старовинного Овруча і побачити, чим живе сучасний Овруч. На параді перед глядачами прийшли представники найкращих підприємств та організацій. Учасники різних гуртків танцювали, показували свою майстерність у козацькій звитязі. Брутальні рокери та мила малеча на стилізованих візочках, тематичні авто також виїхали на центральну вулицю міста. Дійство справді цікаве і яскраве поступово перейшло в перший фестиваль «Пані картопельки». Картопля смажена, парена, варена з різними додаваннями, де під чарочку, наливки чи настоянки, а також музики – все це додавало настрою. Коростенці, які приїхали на свято, також із задоволенням куштували різноманітні страви, в тому числі автентичної кухні. Смачні макар, калатушу з грибами, печеною кислою капустою та шкварками, в сметані – почесне місце на фестивалі зайняли і наші дируни. Здається, навіть смажили їх коростенці. Проте стверджувати не будемо. Неофіційно на святі побував і секретар Коростенської міської ради Володимир Вигівський з дружиною. Кажуть, сподобалось. Дуже багато народу, дуже багато гостей. Приємно бачити на вулицях Овруча коростенців, які також прогулюються. В кожному святі, я думаю, в кожному місці. І для нас щось можна взяти таке, щоб на інший рік впровадити і для міста Коростеня. Я також от пройшовся по вулицях Овруча і от уже певні якісь думки, певні такі новації я для себе бачу, які ми могли б і впровадити в нашому місті на наступний рік. А що спробували вже ви? Страви, пробував картопляні чіпси, дуже доволі оригінальні. Також картопля смажена. Зараз у мене по плану ще дируни із шашликами. Так що відпочиваємо і свято є свято. Коростенський мер на дні дируна смажив дируни, а Овруцький мер разом з родиною, трьома своїми сестрами ліпив та варив чудернацькі і дуже смачні вареники з картоплі. Саме з картоплі, а не з картоплею. Відварюється картопля в лушпайках, потім вона перемелюється і вимісується тісто, додаючи крохмалу. Оце весь рецепт. Додається сир. Все. Свято вдалося на славу, було смачним, веселим і велелюдним. Отож, перший млинець вийшов вдалим.